добиває руду урановою, заключеною. І город називався Учхудук. І мені так стало жалко цих людей, цих заключених, що я тут же приїхав і вместе з Марухом Закиром написав пісню «Учхудук». І ми прямо в цій пустині, в Учхудуке, сняли кліп. Це був один із перших кліпів. Значить, діти потерпіть, а взрослі, по-моєму, повинні наслаждатися. Триколотка. Ансамбль «Гавар», «Учхудук», «Триколотка».